справжнє новорічне свято влаштували вихованцям Дніпропетровського дитячого будинку-інтернату представники Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Розповідає моя колега, журналістка Анна Музика. У новорічну казку потрапили гості дитячого будинку-інтернату. Та не в звичайну, а креативну. Тут відомі всім класичні герої грали за своїм сучасним та гумористичним сценарієм. За акторів, вихованці закладу, діти залюбки вжилися в ролі та отримували задоволення від виступів. Уже другий Новий рік я участвую в плохій ролі. Мені це подобається. Посміялися і перейшли до лірики. Дівчата-вокалістки торкнулися душі глядачів новорічною піснею. Аби показувати такі вокальні номери, діти регулярно займаються з професійним педагогом. Уроки для мріючих співати на великій сцені організував Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність». До кожної творчої зустрічі ретельно відпрацьовують новий виступ. Ми пели в двох голосах. Ну, звісно, в двох голосах трудно петь, але моя мечта, якби, вийти з дитячого дому і петь. Для цього я готова прилагати зусилля і петь. Аби дитячі мрії здійснялися, турбуються працівники Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Благодійники впевнені, що дітям необхідно приділяти максимум уваги не лише на свята. Дуже я пишаюся тим, що це вже переросло в справжню дружбу. Вже не перший рік Міжнародний фонд Олександра Петровського «Солідарність» опікується цими дітьми. І це не тільки фінансова підтримка, це перш за все моральна, психологічна підтримка. Це таке, знаєте, наставництво, це такі небайдужі дорослі, наша команда, які люблять дітей, і діти навзаєм люблять нас. Я дуже благодарна фонду «Солідарність». Постоянно, каждый год навещает нас, не только на Новый год, но и на все праздники. И благодарна Светлане Николаевне, которая сегодня с нами присутствует. И передаю привет Александру Владимировичу и Яне Юрьевне. Спасибо, что вы у нас есть. Вихованцям дитячого будинку-інтернату сьогодні вдалося вразити своїх гостей. Навзаєм вони отримали шквал оплесків та подарунки. Анна Музика, Сергій Файзулін, новини Д1.